спочатку його збила ногою, а потім згадала, що це сиромишка. Зараз ми запитаємо Віктора Івановича. Дуже тверда мушка. А тут такий чудовий, чудова парасолька, мабуть, по-українськи, так, як і по-російськи. Уже, а вона росте в діаметрі до 30, я навіть читала до 50 сантиметрів, мабуть, це стара. Зараз подивимось. Стара, стара не буде мені брати. А вони ще, це ми попали на поляночку зонтиків, і фіолетові називаються рядовка, фіолетова рядовка. Це теж зонтик, дуже вже старенький. Тільки що він теж старий. Попали ми на полянку. Фіолетова рядівка називається. Просто тут вони великі. А насправді такі фіолетові фіолети. Потім, коли відварюємо, то і вода буде також фіолетова. Я спочатку не брав, потім бачу, що їх багато. А ще золотики, парасольки. Я їх скажу. Вони дуже смачні. Шляпку відбиваєте. І далі робимо в клярі. Так, це молоденька. Також. Шляпка. Насправді парасолька. Така парасолька стоїть. Ось. Така вона. І ще одна. І ось, і ось. Нам говорили, що містили парасолька. Ну і так підсумуємо. Що ми знайшли сьогодні в лісі, де повно людей? Паворушки. Натрапили на таку полянку, де їх було дуже багато. І тому остання підборзина забита паворушками. Маслючки. І ось такі парасольки. Рядовка, да? Це рядовка фіолетова? Фіолетова рядовка, і є на дні корзини ще білий гриб.